Пуансетія Борис-Двяна зірка – рослина, яка прикрасить будинок на свята та створить новорічну атмосферу. Не так багато рослин мають гарний декоративний вигляд серед зими, але до пуансетії це не відноситься, тому що пік її цвітіння якраз випадає на Різдво. Пропонуємо великий вибір сортів з різним кольором квітки. Є класичні червоні, рожеві, а є чудові новинки. Наприклад, пуансетія Lemon Snow. Різдвяна зірка – багаторічна рослина, яка при правильному догляді буде прикрашати будинок не один рік. Їй подобається прохолода та щедрий полив, тому краще пуансетію не вносити до теплого приміщення на довгий час, а після свят перемістити в прохолодну кімнату. Всі саджанці мають міцну кореневу систему та чудовий декоративний вигляд. Ви одразу отримуєте квітучу рослину, яка є чудовим святковим декором. Отож, переходьте за посиланням під відео та замовляйте власну різдвяну зірку.